Приватний підприємець Антон придбав автівку у Литві минулого року. Каже, зараз готує пакет документів заздалегідь, аби потім, після прийняття закону про розмитнення за новими правилами, не мати проблем. Коли закон вступить у силу, будуть великі черги. Переконаний, що будуть також деякі складнощі і у Литві, аби коректно оформити всі документи конкретно до цього автомобіля. Власник автівки на євро-номерах розповідає, що до завершення березня потрібно встигнути зібрати повний пакет документів та зняти авто з обліку в країні, де придбав транспорт. Зробити купчу та перевірити всі документи, щоб не виникло ніяких проблем. Це все потрібно зробити заздалегідь, адже потім часу на розмитнення було не так вже й багато. Більшість власників автівок, які були придбані за кордоном і зараз експлуатуються із євро-номерами в Україні, гадки не мають про особливості практичного розмитнення та необхідну документації на власний технічний засіб. Про це журналістам Суспільного розповів голова громадської організації «Автоєвросила» Владислав Погорєлов. Ті документи, які ми бачимо щоденно, люди їх починають потроху готувати. Умовно, з 10-3 автівки абсолютно точно розмитнення не пройдуть. Крім того, вони мають підроблені документи. І це буде заснуванням для того, аби на митниці виписати власникові величезний штраф та потім конфіскувати автівку. Тому ми наполегливо рекомендуємо звертатись за роз'ясненнями до нас, аби уникнути купи зайвих фінансових проблем. Владислав Погорєлов додає, що законопроєкти 4643 і 4644 спрямовані лише на разову легалізацію за доступними цінами автівок, які ввезені в Україну у певний період. Ті законопроекти, які працювали на постійній основі і зробили автівку доступною назавжди, вони відкладені. Наразі потрібно розуміти, що період розмитнення автівок за новими правилами буде досить обмежений. 180 днів, і цього терміну може не вистачити, аби зібрати повний комплект документів. Отже, відшукати власника авто в Європі, який зніме з обліку автомобіль, який також надасть дозвіл на куплю-продажу, це тривалий термін, близько 2 місяців. Тому, аби потім не мати проблем із митницею і поліцією, то зволікати явно не варто. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.